Допомогти медикам впоратися із наступом коронавірусу зголосилися небайдужі виноградівці. Працівники швейної фабрики «Гронотекс» зараз знаходяться у вимушеній відпустці. Проте деякі все ж приходять на безоплатних умовах, щоб допомогти у пошиві масок та захисних костюмів для медиків. Ми на даний момент знаходимося в вимушеній відпустці, тому що третина наших жінок – це жінки старше 55 років. І ми прийняли таке рішення, хоч у нас є на даний момент робота. Все-таки ці два тижні зробити цей, відбути цей карантин вдома, але у нас є такі активісти, які приходять безоплатно, допомагають шити маски. Маски шиють з марлі та згідно спеціальних технологій. Технологи кажуть, що на виготовлення однієї маски йде приблизно одна хвилина. Ну, це маски виготовляються спеціальної марлі. В ньому є 6 шарів тканини. Це були в нас рекомендації нашого головного лікаря. Ми їх зробили по всім вимогам і стандартам, які до нас поставили. Також добровольці відшивають і захисні костюми. Тут вже обов'язково шити із спеціального матеріалу, який є водовідштовхуючим та з використанням нанотехнологій. Обов'язково матеріал має бути спеціальний, який як мінімум водовідштовхуючий, але у нас цей матеріал 100% хлопок, який піддається в стірці при температурах 90 градусів. І також у нас є домовленість із спеціалізованою фірмою, яка робить прання виробів, про те, що вони зможуть нанести для нас спеціальну нанотехнологію, тобто тканина стане водовідштовхуючою. Тобто вона дасть змогу і дихати, тому що повністю целофан людей одягти – це теж неможливо, це некомфортно і це важко працювати по 8-10 годин в такому костюмі. На виготовлення цього виробу у нас пішло, як на диво, дуже мало часу. Ми навіть самі не сподівалися, всього за один робочий день практично ми зробили 2 костюми. Проблемою для пошиву масок та костюмів є лише нестача матеріалів, хоча частину матеріалів допомагають придбати волонтери. Ми чекали, на жаль, тільки за тканиною. Тобто марлю це надала лікарня, і ми виготовили за, я думаю, 3 робочих дня приблизно біля 3000 масок. У нас нема потреби, нема можливості, верніше, знайти достатню кількості тканини. Сьогодні ми пробували шукати і через інтернет, і через інші канали. Купити марлю в такій кількості на даний момент в Україні неможливо. Наразі ж ці маски та захисні костюми вже постачають до Виноградівської районної лікарні.